Всім привіт! Ви на каналі Дачечка. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні 23 червня, вже п'ятниця, вечір. Після нещодавної зливи було декілька прохолодних днів. І сьогодні дуже спекотно і дуже парить. Весь день сиділа на роботі і мріяла нарешті вже приїхати на дачу, в свій садочок. У нас тут завжди прохолодно, тому що поруч сосновий ліс. І він надає якогось такого затишку. Горіхи в мене два великих перед будинком у дворі. І вони також дають тінь протягом дня. І тому в дворику у нас завжди більш прохолодніше за рахунок тіні від горіхів та від сусідства з лісом. Пропоную прогулятися садочком, подивитися на квіточки, на наш антистрес в умовах нашого сьогодення, подивитися, що квітне, що доцвітає. Запрошую всіх на прогулянку садом. 5 година вечора і на градуснику, що на вулиці в повній тіні, 29 градусів тепла, а на сонці набагато більше. Не знаю, чи розповідала вам у минулих відео, але швидше за все, що я не показувала. На веранді у мене росте актинідія, вірніше, не на самій веранді, а під верандою у відмості зроблені отвори залишені для корінчика актинідії. І цього року нарешті, це вже четвертий рік, як вона росте в мене на ділянці, і подивіться, цього року нарешті один із кущиків зав'язався. В мене тут росте три дівчинки і один хлопчик, як запилювач. І ось на одному із кущів жіночих зав'язалися плоди. Я трошки працювала запилювачем, тому що поруч ось тут чоловіча рослинка, чоловіча актинідія. На ній цього року було всього 5 квіточок, і вони розквітли набагато пізніше, ніж на жіночому. Тому про всяк випадок я запилювала ще додатково. Ще досі залишається у нас червець на актинідії. Ми обробили препаратом Тепекі, і він став ось такий просто білий. Таке враження, що кокони якісь сплів. Тому, оскільки не було зрозуміло, подіяв препарат чи ні, ми обірвали усе листя із шкідником і продовжуємо обривати листочки, на яких де-інде він з'являється. Поки що один чи два, ось там здалеку я один листочок бачу, зараз зніму відео і потім візьму драбину і позриваю. Але в основному більше не видно. Ці листки ми всі спалили. Для того, щоб точно вже шкідник був переможений. Тут також ніби чисто, візуально не видно. Вони знизу, як правило, сидять знизу на листочках, ці червиці. І, вірніше, це один із різновидів червиця, називається щитовка. Який точно вид щитовки ми не шукали, але щитовка. Ось там на листочку бачу біленьку таку плямочку. Потрібно буде далі дозбирати. Вирішили таким методом боротися. Я не хочу хімію лити, тому що хочеться все-таки його споживати. А якщо буде дуже багато обробок препаратів, то вже тоді точно їсти не будеш. І вирішили, що ось так будемо обривати листочки. Ось там, бачите, ягідки висять. І ось тут. Вперше спостерігаю у власному садку, як розвивається актинідія. Ще жодного разу вона в нас не плодоносила, тому мені самі дуже цікаво, як це відбувається. І, звичайно ж, цікаво нарешті скуштувати, що саме ми придбали декілька років тому. Сорт цієї актинідії називається Женева. Ось Женева перша в мене розквітла із жіночих рослинок. А на чоловічих навіть і не видно, де були квіточки. Ось тут було декілька квіточок, але їх уже зовсім не видно. В садочку все ще квітнуть троянди. Це перша хвиля троянд. А троянда Ексельза і ґрунтопокривні трояндочки Свані та Гартнер Фройде ще тільки-тільки починають. Вони завжди пізніше розквітають між хвилями інших троянд. Ось ця троянда американської селекції. Вона мені більше всього нагадує сорт Music Box, тому що це явний пересорт прийшов.
а на Music Box найбільше схожа з цих троянд, то ця троянда, вона виробниками заявлена як безперервного цвітіння. Вона повинна починати квітнути у червні і аж до самих морозів. Поки що підтверджується це. Ось уже перші квітки повідквітали. Я навіть вже зрізала декілька кистей квіткових. І все одно на ній багато квітів. Продовжують розкриватися нові квіточки. І продовжують набубнявлюватися пуп'янки на інших гілочках. Ось тут зовсім свіжі. Подивимося. Якщо вона дійсно цвістиме, ось так, як кажуть, весь сезон, то це буде дуже добре, бо я шукаю в свій сад саме такі троянди, оскільки сад невеличкий і немає місця, щоб посадити багато різних сортів, які будуть в різні терміни цвісти. Одна троянда в одному місці, інша в іншому, і створюватимуть картинку постійно квітучого саду. І тому хочеться вибрати такі троянди, які дійсно цвістимуть все літо, аж до самісіньких морозів. Троянда «Ель Торо». Ось така гарна в неї розкрутка. Квітки, пелюстки ще не всі розкрилися всерединці. І така вона яскрава красуня. Дуже люблю цю трояндочку. В неї пелюстка зовнішня практично чорна. А чим ближче до центру квітки, тим яскравіший колір. Колір дуже в неї незвичний. Його важко описати, тому що він не чистий якийсь червоний, а в ньому багато різних відтінків. І теракота є, і червоний колір, і темний ось такий майже до чорного. Вона виграє різними кольорами. Мінерва поруч доцвітає. Перша хвиля. У цієї троянди чітко виражені хвилі цвітіння. Ось вона зараз відквітне, потім буде пауза декілька тижнів. Вона наростить знову із бруньок на стеблі, які зараз сплять, гілочки квіткові. І потім буде друга хвиля цвітіння. Розкрилися квіточки на хостах ось цих із білою облямівкою. Дуже мені подобаються і листя цієї хости, і її цвітіння. Вона одна із перших починає із тих хост, які є в мене на ділянці. І якраз ось так квітне в кінці червня. Дзвіночки в неї такі ніжні бузкові, високі цвітоноси. Гарно виглядає. Продовжують цвісти лілейнички Стелла д'Оро, жовтенькі. Продовжує ще цвісти астра альпійська, бузковими такими на ромашечки схожими. Пижмо дівоче, піретрум. Квіточки його чимось нагадують хризантемки і ромашки водночас. Також дуже довго квітне. Люблю цю квітку. І сама вона насівається завжди по городу. Я її залишаю в тих місцях, де вона не заважає і не порушує композицію квіткову. І таким чином вона кочує по всьому городу, по всім квітничкам у мене. Лілеї от-от розкриють свої жовті пуп'яночки. Трояндочка Саллі Холмс. Це також гібрид. Так звані мускусні гібриди. Вона також заявлена як троянда безперервного цвітіння. Ось так само вона повинна себе поводити. Одні відцвітають, інші зацвітають. Ось тут я вже зрізала. Перші квіточки були, бачите, ось оці зрізи, це перші суцвіття. І в неї вже розкрилися другі суцвіття. Ось одне меншеньке, а інше на базальному пагоні, який цієї весни наріс. В неї квіточка дуже проста, чимось схожа на шипшину, ось таких 5 пелюсток, але вона великих розмірів. Ось в порівнянні з моєю рукою, бачите, який розмір квітки. Коли пуп'янки ще не розкриті, вони дуже ніжного такого пудрового відтінку. Ближче мені нагадують персиковий колір. Трішки в них є і рожевинка. Ось такі вони в напіврозпуску. В напіврозпуску пильнички всередині жовтенькі. А потім вони темніють. І ось так виглядає вже повністю розкрита квітка. Вона стає практично білосніжною.
з легкими вершковими відтінками. І зараз квітне ось цих два пагони, і я вже бачу, що знову трояндочка, бачите, закладає пуп'янки на наступне цвітіння. Тому все-таки дуже сподіваюся, що вона дійсно буде безперервно квітучою, аж до самих морозів. Кущику 2 роки, це друге його цвітіння. Минулого року його тут дуже сильно глушив дівочий виноград. Дівочий виноград я частково прибрала звідси, залишила лише ось тут одну точку росту. І так і буду далі тримати. Мені хочеться, щоб все-таки розрослася троянда. Вона цвіте на картинках от у інших садівників величезними білими шапками. Ось на кожному пагоні, не так як зараз 5-6 квіточок, а там до 30-40 квіток. І це така величезна шапка квітів. І тоді троянда виглядає зовсім по-іншому, дуже красиво. Хочу, щоб і моя колись така була. Спірея японська все ще квітне. В неї довге цвітіння за рахунок того, що неодночасно розпускаються квіточки. Спочатку центральний, потім з боковинок, ось так, як тут чітко виражено, центральне велике суцвіття, і потім іще з пазух листочків відходять маленькі, і вони всі на різні стадії. Ця напіврозпуск, ця рожевий пуп'янок, тут більшенькі, а тут ще зовсім зелені. І за рахунок цього спірея довго квітне. Я вже позрізала багато сухих, мені так більше подобається, і для того, щоб не сіявся кущик. А можна і не зрізати, можна потім одразу весь кущик підстригти. Подивіться, який сьогодні яскравий. Сьогодні ліхній скорончастий. Багато квіточок розкрилися. Надзвичайно яскрава квітка. Дуже яскрава. Вона сама по собі простенька, але в неї колір надзвичайний. Ось такий, як на камеру, такий він і в житті. Дуже яскравий колір, і вона своїм кольором приваблює, ця квітка здалеку. Бачу, що починають розкриватися перші суцвіття на широколисній гортензії. Поруч вони в мене висаджені, деревовидна гортензія Анабель біленька, і у неї в ніжках широколисна. Минулого року рожевим вона квітла, зараз тільки краєчки пелюсток розфарбовані в рожевий. І чим більше вона розкривалася минулого року, тим більш яскравим рожевим ставали її суцвіття. А стільба нарешті почала пушити свої квіточки. Також, бачите, вона знизу вверх квітне. Спочатку нижні, а потім верхні розкриваються. Так, зараз під горіхом. У затінку. За рахунок того, що ми горіх минулого року оголили дуже гарно низ, сонечко тепер дістається ось хосточкам, лілеям у підніжжі більше, ніж минулого року було. Був такий сильний дощ, що пообривав плющі з опор. Я їх тимчасово ось так підв'язую на опору, щоб вони ближче до сонечка тяглися і краще розвивалися. Поки що плющ не дуже в мене тут хоче розростатися. Два кущики. Один ось тут і другий там. І цей, ви знаєте, вже краще цього року. Він почав навіть ось такі бокові пагони пускати. І вже практично до верха паркану досягає. Пішов нарешті в ріст. Ось так зараз під горіхом. Хости світло-зелені, такі салатові, хости подорожникові. Папороті, темно-зелене листя конвалій, рододендрончики цієї весни висаджені, ось так виглядають. І ось цей низенький рододендрон з мілким листячком. Blue Tit сорт називається. А це сорт Люміна з великим листям. Завжди тут під горіхом таке відчуття, що десь на лісовій галявині. Продовжує цвісти ще тут вербозілля крапчасте, жовтенькі. Доцвітають уже квіточки.
лілейничок по краю квітне. Навіть флокс розквітнув тут чомусь перший, хоча тут затінок. Ще інші флокси не цвітуть, а цей вже розкрив квіточки. І під парканом відцвіли білі дзвоники, персиколисні, і розкрилися сині дзвіночки. Пошукаю їх назву в інтернеті, тому що, чесно кажучи, я і не шукала, як вони називаються. Мене колись сусідка пригостила, так би мовити, поділилася корінчиками. І вона не знала, як називаються ці дзвіночки, а я чомусь і не цікавилася. Так що додам у відео, знайду і додам ось такі. Вони невеликого розміру. Бачите, ніжного такого бузкового кольору. І їх дуже-дуже багато буде цього року. Ціла галявинка. Сортові лілейнички ще на пуп'янках. Тільки готуються до цвітіння. І ось така красуня зараз троянда мадам Анісет. Центральні квіточки я зрізала. Їх припекло сонечком, потім дощем розмила, і вони були не дуже красиві. Тому я їх зрізала і розквітли одразу сусідність. Подивіться, це на одній гілочці. Вона цвіте ось такими кистями. Тут було 6 квіточок. На цій 5. Тут меншенькі по 3 квіточки було. Ось такі чудові. Вигорають вони практично до білого, а на початку розпуску вони з ніжно-ніжно рожевою серединкою. І дуже в них тонкий такий ніжний запах анісу. Красива троянда, листочки в неї такі ніби як гофровані, глянцеві, блискучі. І дуже гарно виглядають навіть без квіточок. Все ще люпин продовжує квітнути. Хочу зібрати насіння, ось тут дам визріти і посіяти. Цей люпин я виростила також із насіння кущик. Подивитись, може вийдуть в інші відтінки, а якщо ні, то буде такий самий синій. І може за двором десь посію, мені дуже подобаються люпини. Хай ще за воротами росте така краса. Троянда Дітер Мюллер після дощу розкрила повністю всі свої квіточки. Центральні я також уже прибрала з кисті. Минулого року вона квітла у мене вдруге, а цей рік це вже третє її цвітіння. Вона довго тут у мене приживалася, тому що два горіхи великих поруч. Тут постійно сонце пече в цьому місці, тінь від горіхів сюди не досягає. І їй важко тут було приживатися. Тому минулого року і позаминулого всього по одній квіточці на гілочці вона давала. А цього року ось тут було 4 квітки, а тут також 4, по 4 квіточки. І ось такими кістями вона квітне. Дуже гарні квіточки. Це троянда із серії синіх троянд, але вона зовсім не синя. Вона рожева, холодного такого відтінку, і зовнішні пелюстки в неї трішки бузкові. І тому створюється відчуття, що є синій, холодного відтінку троянда. І в неї дуже специфічний запах. Він такий пряний, ніби якимись спеціями пахне. Відцвіла вже герань садова. І ось, щоб вона мені не сіялася, з кожної такої коробочки насіневої, там буде дуже багато насінин, її потрібно буде підрізати, підстригти. Залишу приблизно 20 см від землі, а інше зріжу. Ліатріс колосукова випустила вже свої колосочки, але ще не квітне. Трояндочка красуня фестивалю вже відцвіла. Ось такі величезні цього року лілеї. Це через холодну дощову весну. Весною було холодно, було багато дощів ранньою весною. І ось так гарно набралися цибулинки води. Їм всього вистачало. Було прохолодно, ось такі вони наросли. Більше метра в висоту. 1,20 м, мабуть, або 1,30 м.
А це червоненькі, вони низькорослі. Але в порівнянні з минулими роками вони також дуже високі. Трояндочка Артеміс. Перші суцвіття, ті, що розквітли, я вже зрізала. І другі доцвітають. Ось базальничок розквітнув. В неї також букетики. На кожній гілочці багато квіточок розкривається, кистями вона цвіте. Поки що нових пуп'янків не бачу, хоча в описі до троянди також написано, що вона безперервно квітуча. Ну, може тому, що вона ще молоденька. Це друге цвітіння, другий рік вона в мене. Будемо спостерігати. Кажуть взагалі досвідчені трояндарі, що для того, щоб троянда повністю себе показала, їй потрібно хоча б 5 років. Що 5 років трояндочка розростається, розвивається, і тоді вже можна робити якісь висновки. Ось так здалеку виглядає. Малютка чорна смородина, мій улюблений сорт, вже почала достигати. Дуже люблю цю смородинку, їсти просто з куща, вона надзвичайно ароматна. Вона так пахне. І не дуже кисла, в неї солодкий. Звичайно, є кислинка, але смак дуже приємний. Гарно зав'язалися кущики. Будуть ягідки. Ще хочу вам показати помаранчеві лілеї. Вони також високі, приблизно метр висоту. Ось такого яскравого кольору. Дуже гарно він відтіняється газоном із муховинки. Цього року на флоксах плямочки є різні. Зазвичай флокси хворіють борошнистою росою. Цього року борошнистої роси немає, але вони всі ось такими плямочками. Вперше я бачу такі на них. Не знаю, що це. Але виглядають здоровими. Є покручені листочки, але в основному гарно виглядають кущики. Гвоздичку дощ поклав на землю. Ось такі вони всі тут різнокольорові. Гвоздика садова. Було написано на пачечці з насінням, коли я її висівала. Ось різні-різні кольори. Ось ця, подивіться, яка. Оця мені подобається. Там червоні яскраві, ось тут така рожева, усі різні, жодної однакової немає. Така суміш насіння була. Трояндочка Джекіс Фейворіт також, багато зрізала я вже суцвіть, але все одно на ній є квіточки. Ось свіженьке розквітло там, а тут готується тільки до цвітіння. Цю троянду також позиціонують як троянду безперервного цвітіння. Цього року дуже рано почали розпускатися анемони японські. Ось подивіться, ще тільки кінець червня, а вона вже із пуп'янками. Зазвичай вона ближче до серпня, в серпні цвіте, а цього року чомусь так. Перші чорнобривчики, тигрові очі, які я із розсади висаджувала. Ось такі вони малесенькі, поки що, бачите, в порівнянні з моєю долоною. Вони десь приблизно сантиметрів 8 в висоту і сантиметрів 12 діаметром кущики. Лізе вже кругом портулак. До речі, спробували ми портулак. Я з нього робила пхалі, грузинська така страва. З горішками робиться, дуже багато там часничку, спецій. І портулак, основна рослинка, з якої вона була зроблена. Можна ще зі шпинату робити, з кисленьких таких травок. І ви знаєте, дуже непогано вийшло, було дуже смачно.
А також робила з неї такий самий соус, як у мене є на каналі рецепт соусу зі шпинату. От точно так робила з портулаку. Єдине, що потрібно пам'ятати, що портулак можна вживати тільки до цвітіння. Коли він розквітнув, його вже вживати не можна. В ньому склад кислот змінюється, і він може зашкодити організму. А до цвітіння це дуже корисна рослинка. Гортензія. Болотиста гортензія. Вімсред має бути. Я її висадила тільки восени, минулої осені. Вона ще жодного разу не квітла. Перше цвіття, і, мабуть, воно буде єдине на цьому кущику. Кущик я не чіпала, нічого не зрізала, не формувала ще його. Ось так, як він був придбаний, приїхав до мене. Єдине, що зрізала, приморожені верхівочки ранньою весною, там, де було сухе. І більше нічого не чіпала. Потрібно знову підв'язувати виноград. Після дощу він дуже швидко наріс. І вже на винограді є зав'язі. Ось такі. До дощу ми його обробили радомілом. Ридоміл Голд препарат називався. Він має дуже гарну стійкість до змивання дощем. І ось яка злива була, я вам показувала. А препарат, бачите, біленький такий до цих пір, на листочку зберігся. І це дуже добре, тому що ось ці такі прозорі білі плямочки, які з'явилися після дощу, це вже ознаки хвороби. І дуже добре, що ми до початку хвороби встигли обробити, тому все призупинилося. Нових плямочок я не бачу поки що. За будинком вже доцвітає красуня троянда фламентанс, яскрава червона. Продовжує квітнути астра альпійська, потім ближче підійдемо. І почалося цвітіння лаванди та астільби рожевої, пухнастої. А також квітне ось цей чебрець низькорослий. Такими ніжними квіточками. Потрошку він розростається. Минулого року я знімала відео, як я його розсаджувала. Тут у мене по схилу росла суниця, але для суниці тут дуже спекотно, вона вигорала. І я вирішила розділити свій чебрець ґрунтопокривний. Щільний він такий, дає килимок. Він дуже низькорослий. Його висота в квітучому стані приблизно 5 сантиметрів. А коли він не цвіте, то приблизно 2-3 сантиметри, не вищий. У нього такі, ось бачите, дуже-дуже цупкі такі куртиночки наростають. І знімала відео минулого року, разом з вами ми його розсаджували. Кому цікаво, можете переглянути це відео і подивитися різницю, як він наріс. Розсаджувала я його одразу після цвітіння. Дуже гарно він наріс. Дуже гарно. І сподіваюся, що до кінця сезону він затягне вже всю площу, повністю схил затягне. І я дуже хочу, щоб він так, як отут, звисав і закривав бордюри собою. Проріс тут мак. Хай ще трошки поцвіте, і потім я його видалю. Однорічний мак. Шкода мені його було прибирати. Він тут, звичайно, зовсім не до діла. Але поки розростається чебрець, нехай собі ще в цьому сезоні мак поквітне. Лаванда бузкова. Перші квіточки розкриваються. І за компанію поруч із нею бузкова астра альпійська. Ось так. Троянда ангела також. Зрізала я вже всі перші суцвіття. Вони вже повідцвітали. І ось так на базальничках цвітуть пагони. Також повинна ця троянда квітнути без перестанку аж до самих морозів. І минулого року так і було. Але перше цвітіння в неї пишне, а потім вона квітне ось так на одиничних пагонах. Уже не так пишно, як перший раз. Але все одно дуже гарно. Красива така квіточка в неї. Зсередини пелюстки більш світлого відтінку, а зовні темніші. І дуже гарний такий ніжний ефект створюється. Троянда фламентанс, ось такі базалки вже випустила.
І якраз це дуже добре. Там є декілька дуже старих пагонів, які старше 5 років. І зазвичай я пагони старше 5 років, 5 і старше, стараюся вирізати і поміняти на молоденькі. І от якраз оці базальнички, які зараз хиляться до землі, бо вони не підв'язані, нехай вони гарненько наростають, щоб вони такі товстенькі були. І заміню на них декілька старих гілок. І так потрошку буду обновляти троянду. Тому що пишне цвітіння на молодих гілках завжди йде. Це смородина селичанська, чорна смородина. Кущика третій сезон. Це їх друге плодоношення. Тут трошки крупніша ягідка, ніж на малюці, на старому моєму сорті. Але вона не така ароматна. І вона набагато кисліша. Це вона, звичайно, ще не достигла. Треба її ще трошки почекати, але в неї інший смак. Сподобалась нам ця чорна смородина. Я її зазвичай перетираю свіжу з цукром. Роблю такий джем без кісточок, і він в холодильничку зберігається у мене під кришечкою паперовою. До речі, на каналі є відео, як я роблю такі джеми із порічки червоної, і з чорної смородини, і з суниці. Так що, кому цікаво, можете заходити в списку рецепти. Там є всі ці джеми. Все ще квітне лимон рококо. Я чомусь думала, що вона швидше облетить. Такий був дощ сильний. І ось після дощику квіточки, правда, весняночками покрилися. Бачите, ось такими. Ці вже облітають, доцвіла. Ці вже прибираємо. А базальничок, який весною виріс, ось він уже з пуп'янками. З пуп'яночками, бачите? Так що ці квіточки відквітнуть і буде цвітіння на базальничку. Це дуже добре. Ця троянда також повинна квітнути без перестанку до самих морозів. Принаймні такі відгуки я читала. Одразу обламую квіточки з шипшинкою для того, щоб це стимулювало троянду викидати нові квіткові пагони. А потім візьму сікатора і, коли вона вже відцвіте всі квіточки, пообрізаю до гарної першої бруньки. Ось ці три листочки зріжу, а залишу вже пагін там, де 5 листочків, і між пагоном і листочком, ось там, щоб була гарна, здорова бруничка. Полуниця, ось ця, що більш рання, ми її вже добираємо. Вже практично всю вибрали. Там ще червоніють ягідки, але вже не дуже великого розміру. І небагато їх залишилося. Ось там. Можна ще знайти ягідку, але це вже залишки. Мак, подивіться, як цвіте пишно цього року. Кущик один. А за маком там квітне монарда. Ароматна рослинка, але я спокійно відношусь до її аромату. Мені він не дуже, скажімо так, до вподоби. Тому вирощую її більше для декоративності. Хоча дуже багатьом подобається. Ще її називають рута м'ята. В неї специфічний запах. Він чимось нагадує м'ятний запах, але більш такий терпкіший. Ну, от мені не дуже вона. Я не варю з неї чаї. Але з неї дуже гарний чай. Заварюють листочки. Ароматний. Багатьом вона подобається. І там позаду дзвоник крапчастий. Той, що під малиною минулого року розсаджувала. Ліг на доріжку. Дощем збило. Лежить. Малинка стигла вже. Збираємо. Тиждень вже ми її їмо. Була пересаджена минулого року, тому така низенька. А ці молоді пагони вже вищі на зріст. Нарешті почали цвісти кабачки в нас. Як тільки тепло вночі стало, вони одразу почали квітнути. Але поки що цвітуть чоловічі квіточки, без зав'язі. Ось на цьому кабачку, тут у мене різні сорти. На жаль, я не записала, де який. Але цей, швидше за все, скворушка. Я вже по ньому бачу. Він такий у крапочку.
Ось цей, здається, зав'язався. Через декілька днів буде видно. Якщо зав'язався, то скоро вже і ми будемо нарешті зі своїми кабачками. Різні сорти, тому різні листочки. Це цукіні, тому у них ось такі білі плями на листочках, блискучі, глянцеві такі. Цукіні, вони повинні бути смугастенькі. Підніму пачечки, подивлюся, в мене десь пачечки залишились, покажу, які я висаджувала. І ще тут десь мають бути біленькі кабачки. Вони всі повинні бути кущовими. Побачимо, бо дуже часто купляєш одне, а виростає зовсім інше. Ось це малинка Mara Star. Вона темнішого кольору. Ось зірву декілька малинок. Це сорт Mara Star. Ось така вона. Ось така вона. І ще поруч тут росте сорт Joan G. Зараз її зірвемо. В неї ягідки трошки світліші. Ось бачите? Не такого темного кольору. А форма, мені здається, однакова. Але Joan G солодша. У Mara Star трішки є кислинка. А Joan G солодша. І Joan G раніше достигати починає. Приблизно на тиждень у нас на ділянці. Ось така малинка. А ще жовта малина достигає. Вона пізніше трошки. Ось вона тільки почала. Вона не зовсім жовта, вона така темнішого кольору, коли достигає. Ось такий у неї, бачите, медовий. Я б сказала, медовий колір. Така. Трояндочка Tranquility відцвіли вже в неї перші квіточки. Я вже позрізала світоноси. Ці також потрібно прибрати. А базальники в повному цвіту. Їх дощем трошки прибило було, але квіти не загнилися. Ось це вже відцвіла квітка, її можна зняти. Ось. Також, бачите, вона квітне ось такими суцвіттями. Це базальник, він цього року виріс з кореню навесні. І він набагато вищий, ось в порівнянні із старими гілочками. Базальник 1,20 м, мабуть, висоту. Ось один. А цей базальничок більш в пізній час виріс. І на ньому тільки пуп'яночок. Так що також повинне бути у цієї троянди цвітіння безперервне до морозів. Побачимо. Це другий рік. Вона у мене тут. Минулого року вона практично не цвіла. Я її пересаджувала. Невдале місце спочатку було посадки, а цього року сподіваюся, що все в нас з нею вийде. Троянда 1,20 м повинна бути по характеристикам, але може і вищою вирости. Після дощу на очах поналивалися ягоди лохини. Набагато стали вони крупніші. Подивіться, як красиво це виглядає. Такі вони вже важкі кісті. Добре, що я не знімала підв'язку. Ось бачите, які. Троянда Гартнер Фройде, яку я паличку минулого року тут під пляшечку поставила. Три штучки їх було, і з трьох паличок одна прижилася. Вона вже другу гілочку пустила. Дивіться, ось таку довгу. Блискучі листочки. Ось така красотулька. Так вона поки що в мене під лохіною і росте, тому що я не знаю, куди її висаджувати. Якщо комусь хочеться таку троянду, напишіть мені у Фейсбуці, в месенджер. Восени тоді можна буде, я думаю, її викопати і пересадити після цвітіння. Вчора підв'язали огірочки, ось ці, де висока парничок.
Але спочатку покажу вам троянду Лариса. Подивіться, скільки на ній пуп'янків. Їх багато осипається. Багато вона скидає пуп'янків, бачите, понизу. Але їх дуже багато і залишається. На кожній гілці величезний букет троянд. Ось одна гілка, і на ній ось такий букет. Понизу вона вже розквітає. Квіточки ось такі, як помпончики. Ніжно-ніжно-рожевого кольору. Це вже квіти, які тиждень приблизно вони квітнуть. І в неї дуже красиво напіврозпуск і початок розпуску. Зараз я знайду таку квіточку. Ось така вона, бачите? Всередині пуп'янка більш насичений рожевий, а до краю світліші пелюстки. І восени, в прохолодну погоду, у неї неймовірний колір. Влітку він більш такий тьмяний, ніби вигорівший. А от минулого року восени вона надзвичайно яскравого кольору була. Ця трояндочка любить більш прохолодну погоду, не спеку. В спеку вона ось такого пудрового, рожевого, бачите. І квіточки, які відцвітають, у неї ось так муміфікуються. Повністю засихає квіточка і дуже легко за нею доглядати. Ось так, бачите, вони просто відпадають і тоді прибирається ціла квіточка. Немає такого, як під іншими трояндами, коли пелюстки, звичайно, скидає. Ще кущик цей молоденький. Це її друге цвітіння. Другий сезон у мене на ділянці. Ось так вона наросла за два сезони. Приблизно 1,20 м у висоту. І якби вона була не підв'язана, я її підв'язала, стягнула трошки мотузочкою, то вона розкладається на 2,5 м приблизно. А зараз у неї діаметр десь 1,5 м, тому що я її стягнула. Ось такий кущик. Гарно після дощу спаржовка підросла. І горошок почав цвісти. Це польський сорт. Він повинен бути низькорослий, 40 см в висоту. Потрібно його прополоти, ось портулак поприбирати і підв'язати, тому що дощем його ось так поклало на землю. Подивіться, які вже помідори після дощику. Уже 1,30 м, мабуть, висотою. На деяких помідорчиках уже 3-4 кисті розквітло квіткових. А ще я вам хотіла показати, як цвіте очіток. Це той очіток, який мені приїхав із каналу Наталкін садочок Душі куточок. Подивіться, які в нього ніжні, пухнасті, жовтенькі квіточки. Дуже гарно цвіте. І вже на деяких гілочках починають утворюватися ось ці гребінчики. Це той сорт, який такими гребінцями наростає. Ще поки що не скрізь, але на деяких гілочках вже є. Ось найбільш явно на цій гілочці. Бачите, гребінець починає створюватися. Ось такий він красивий, жовтенький. Троянда Red Intuition під яблунькою повністю вже розкрила квітку. Квітка ніби пензлик художника її розмалював. Смужечки оксамитові по таким гладеньким пелюсткам. Дуже цікава троянда. Ось така вона, бачите. І там ще пуп'янки. Вона коли пускає пуп'янки, в неї листя ось такого червоного кольору. А потім воно зеленим стає, темно-темно-зеленим, таким глянцевим, блискучим. Красиві листочки. Порічка червона. Рукулу ми вже перший раз зрізали повністю. Залишили десь приблизно 5-7 см від землі. І ось за тиждень вона вже ось так наросла. Знову свіженька. Це рукула багаторічна. Конкретно цим кущикам уже приблизно, мабуть, років 5. І ось один молоденький. Один кущ пропав цієї зими, і на його місце я підсадила молоденький кущик. Бачу, що вже зав'язалися помідорчики на нижніх кистях. Ще не скрізь, але подекуди ось такі плодики вже висять, невеличкі.
Одна, дві кисті знизу. Перші дві. Ось такі. Бачите, зав'язі є. Це високорослі помідори. А там ті, що нижчого зросту, більші помідорчики. Це спаржовочка високоросла. В неї фіолетові стручки такі. Ось така вона вже, бачите? Після дощу вже більше 2 метрів висоту. Їй вже навіть не вистачає сітки, яку я поставила. Сітка приблизно 1,60 м, а спаржовка вже 2,10 м, а може й вище. Почала вже викидати також квіткові ось ці гілочки, боковинки. Ось помідорчики середнього зросту. Тут уже більші плоди в них. Вони зараз рясно відцвітуть і практично одночасно віддадуть врожай. На відміну від високорослих, які будуть по черзі. Спочатку нижня кисть і потім далі до верху. Доріжка із астри альпійської і навпроти астри астільба. Пухнастий рожевий бордюрчик. Астільба ще не повністю розкрилася, тільки знизу. Тут троянда ельф також відцвіли в основній масі квіточки, потрібно буде познімати. Але на ній є і пуп'янки. Бачите, ось тут і тут. Троянда ельф плетиста. Також написано скрізь, що вона безперервно квітне протягом літа. Цій трояндочці також другий рік. Другий сезон вона в мене на ділянці. Набрала вона висоту за 2 сезони. Приблизно 1,60 м найвища гілочка. Дуже мені подобається, як вона пахне. В неї надзвичайно ніжний, свіжий такий запах. Під яблунькою хосточки після дощу. Подивіться, як відкрилися вушка свої, повідкривали листочки. Ось так зараз виглядає мій город. Все підіймається. Все на очах після дощу стало зеленішим, яскравим. Там низькорослі, ультраранні помідори. Ось так гарно цвіте кущ кінзи чи коріандру. Ось такими ніжними, бузково-рожевими квіточками. І листочки, до речі, бачите, в нього стали бузкового кольору. Дуже красиво і дуже ароматно. І нарешті починає достигати наш старий сорт малинки. Та, яку я хочу поміняти, я вам уже неодноразово говорила. Повністю я її не буду прибирати з городу, бо вона дуже смачна і ароматна. Але нам не подобається, що коли стоїть засуха, в неї ось так, бачите, ягідка розділяється на кісточки. Не тримається купи. Але смак у неї надзвичайний. Вона дуже-дуже ароматна, яскравий такий малиновий смак в порівнянні з тими іншими, з новими сортами. Тому ми її залишимо. Все одно залишимо, але не так багато, як раніше. Ось такі низькорослі помідори. Це Рене ультраранній. Це засолочне диво. Сливки повинні бути. Тут далі сливка моє насіння. М'ясисті такі великі сливки, помідорчики. І ось тут по краю балконне диво червоне. Ось такі помідорчики в нього вже. І балконне диво золоте. Малесенькі-малесенькі кущики, сантиметрів 20, мабуть, у висоту і 20-25 діаметром. І ось такі помідорочки в них, бачите? Зовсім-зовсім низькорослі. Хоча зазвичай вони такого ж зросту і такої ж форми, ось як Рене там. Це вперше мені таке насіння потрапило цього року. Агрус починає розфарбовуватися кольором. Кущикам 2 роки. Це другий сезон. Ось у цього, бачите, такі прожилочки на ягідках.
називається цей сорт? Це ліхтарик середнього терміну достигання. Ось такі вони ліхтарики. Ну, крупна ягідка. Порівняно з нашим старим агрусом, то вона крупненька. 3 сантиметри приблизно в довжину і 2 сантиметри діаметром. Поруч також червоного кольору повинен бути цей меншенький і такий вузькіший. Цей сорт називається грушенька. Дійсно, форма плодів чимось схожа на форму грушок. І ще один, цей найвищий на зріст. Грушенька середньопізній написано. А цей називається консул. Він також середнього строку достигання і він має бути світлого кольору. Він більш такий кругленький також. Явні такі прожилочки в нього. Дуже спекотно агрусу, дуже жарко. Подивимося, що буде цього року. Там далі цибулька, бурячок, морква. І ще огірочки хотіла вам показати. Частину огірочків ми вже підв'язали. Після роботи часу не вистачає, тому підв'язуємо ті, що більш високі, а потім вже попідв'язуємо інші. Тут ось такі вже огірки. Десь приблизно метр висотою. Я вже їх попасинкувала. Перші 5 листочків від землі повністю прибрала і огірочки, і пасинки. Ось 1, 2, 3, 4, 5. І наступні 5 листочків залишаю тільки огірочок. Ось вони. Там, де немає огірочка, ось так, як тут. Тоді я пасинок не знімаю і прищіпую його одразу над першим огірочком. Ось, бачите? А там, де є огірочок, знімаю пасинок. І далі буду вже прищіпувати, залишати і пасинки, і огірочки. І на кожному пасинку прищіпувати його після огірочка. І так буду весь сезон далі вести огірки. Мені цей метод сподобався. Вони не загущуються дуже сильно. І гарненько наростають. Деякі огірочки розкручуються. Не знаю, чому це відбувається. Ось один, бачите, впав. Зараз потрібно буде їх попіднімати. Скоро вже будуть цвісти. Якраз тепла ніч уже в нас. І сподіваюся, що скоро будуть огірочки. А тут під парничком також, бачите, вони вже попідростали гарненько. І потребують уже підв'язки і пасинкування. Цим я і займуся на вихідних. Ось така красива лаванда. Я її вже частково на букети зрізала. Але все одно ще дуже-дуже багато на ній цвіту. Аромат божественний, коли доторкаєшся до гілочок лавандових. Ось цей кущик раніше розквітнув. Бачите, скільки тут квіточок. Джмелики, бджілки. А цей кущик більш у затінку, він ще тільки-тільки збирається розцвітати. Ось такі вони красиві. Що таким було 23 червня, сонячний, дуже спекотний день. Таким було цвітіння садочку мого в цей день. Дякую всім за увагу, бажаю усім мирного неба над головою, гарних, красивих, родючих та квітучих садочків. До зустрічі на каналі!